тільки що повернулася з пошти і забрала дещо дуже цікаве. Зараз вам покажу. Так, я позавчора, виходить, побачила сторіс однієї блогерки, що в бренду LSK разом з якимось магазином був поп-ап в Барселоні. І я побачила цю кружку і просто від того, що я побачила, від того, що я замовила, пройшло, ну, 2 хвилини, як я зайшла на сайт. Тому що, ну, я вважаю, меч тотальний, ребят. Показую. Така красива упаковочка у нас. І рахуємо разом. 3, 2, 1. Така кружка. Блін, я вже прям от зараз її помию і вже хочу випити з неї матчі. Ну, офігенно. Круто. Вау. Ну, така спонтанна покупка, как бы. Я довольна. Ми першу посилку ставимо. Вона мені йшла десь 10 днів. А розпаковку ви можете подивитися в моєму ТГ-каналі. Так, приїхали з Сашулею на куражик. Зараз будемо інспектувати. Бо минулий раз, рік назад. Мені взагалі не сподобалось, ми пробували 20 хвилин, я ушла. А це квіточка ти така. Бачила треба в тіктоці, коли подружкам дарують квітки, з якими вони... Нам треба теж зробити. Раніше було круто, зараз ще не советую. Олди здесь, хто пам'ятає, кураж на арзавод, платформа, після одиншота. Реально. Реально. Ребят, прямо зараз напишіть, що нам робити? У нас 0 варіантів, що робити. Ну, типу, уйти і йти куди? Ми на метро Тарас Шевченко. Що тут є? Реально нічого не робити. На подружку можна сісти. Це на браковочку. Завтра. Машина анпакінг пробує. Купила таку підставочку керамічну під прикраси, під цепочки всякі, бо під кілечком в мене вже є. And... ще таку підставочку для палички в лагомоні. Пахуще. Пахуще. Чудові покупки. Так. Крючкою пахуще, так? Да? Да. На таких от вайбіках ми всі виходимо. Давай покажи осінню. Ідемо гуляти. Да, блогерша. З відео. Ну, як ти знаєш, коли після школи на вихідних в суботу в 10 утра в кіно пішов. А я любила такою. Так, ми в жовтні. Йдемо куди, ребята? В жовтні. Вау, Саш. Йдемо на колір гранату. Чому мені так важко виговорити? Який це колір? Колір гранату. Так, даємо рев'ю, Саш. Що скажеш? Гарно, дуже красивий кадр. Гарно, але дуже важко. Дуже важко, якщо ви захочете, то морально треба підготуватись до цього. Але так, да, але красиво. Ну, це на інстинктах, мабуть.
удобнее. Да. А как ей попросить? BTS. Подкаст. Боже. Алло. Алло, мой маленький. Приветик. Приветик, солнышко маленький. Гуся. Тимуся. Тимусечка. Маме. Ой, у меня собачка. Ой, Бойся. Роблю вам анпакінг в коридорі, бо потім забуду. Вообще, короче, я нікому не рекомендую ходити на кураж. Він з кожним разом, наче, стає все скучніше і скучніше. Я не знаю, що там робити. Ти, наприклад, там прийшов, не знаю, щось там взяв каву, щось їв, пройшовся 10 хвилин по цим корнерам, тобі нічого не сподобалось, все, ти можеш їхати додому, там нічого реально нема. Я думала, що буде хоч щось прикольне можна купити. Нічого мені не сподобалось. Взагалі, анпакінг грусть. Пахощі теж взяла собі з ванілью. І ось такий прикольний свічник, підсвічник з танцюючими котиками. Це ручна робота. Коротше, мені здалося, що буде прикольно. Я тільки вчора подумала, що мені дуже треба новий підсвічник на комод. Вот. Все! Я знову забрала посилку від мами, і там є кілька позицій дуже цікавих. Я просто знаю, що ви потім будете мене запитувати про них, коли буду виставляти якісь фотки, тому краще я на відео вам зразу розкажу, що звідки, щоб було менше питань. Хоп! Зараз буде вижимка самого цікавого. Я вже поки везла розпакувала, бо мені було дуже цікаво. На, це Тімі ігрушка така. Я даже Тіму ще не розтягнула, зразу прийшла до вас. Я зайшла на Zalando і побачила там прикольні светри від Plombier. І я захотіла їх знайти в нас, але в нас таких даже не було. Тому я замовила через мамулю Байера. Ось такий сірий звичайний оверсайз. І ззаді написано Копенгаген. Тому що Копенгаген одне з моїх найлюбленіших міст. Але він взагалі не теплий. Полюбе, треба щось під ньому буде вдівати. Такий светрик. Ось так називається магазин. Ось назва. Я його обожнюю. Він багато дає по Європі. І я думаю, що через МП Шопінг можливо замовити в Україні. І я знайшла там таку чашечку. Дуже к'ют. Так, далі мама посамодіятельничала і накупила мені... Тім, відходи. І накупила мені... Нагадую, що зараз у нас 13 жовтня. Мама вже мені робить такі сюрпризи. Вона мені не казала про це. Передала мені гномів. Я пам'ятаю, що в минулому році була якась взагалі гонка за цими гномами з Юску. Я... Повз мене це пройшло, але от мама вирішила мене не оставляти в стороні. Хай вони тут стоять для інтер'єрчика. Так, і останнє. Боже, я сподіваюся, що був такий звук, що я не побила це. Так. Неймовірно, неймовірний світильничок. Він ще працює від зарядки і міняє кольори. Я Тіма украла гнома. Я тут вам десь ставлю, як це працює. От. Я не розумію, що це за бренд, щоб вам порадити, але я знаю, що мама це знайшла зараз. От зараз жовтень, я не знаю, коли вийде цей влог.
в Текамаксі. Якщо чудово розпочинати ранок, просто прокидатись не по будильничку, спокійненько собі зібратися на прогулянку з Тімою, взяти собі матчу. Ще така чудова погода, сонечко, бо останні два тижні просто я не розумію, як вони, перш так швидко пролетіли, як швидко вообще вся робота робиться. Якось час так летить, що я взагалі не встигаю, знаєте, бути тут і зараз. Треба насолоджуватись трошки моментом, знаєте. А ще затравочку на новий влог. Скоро до мене приїжджає моя подружечка, за якою ми не бачили 100 років, тому будемо, сподіваюся, збиратись як колись раніше. Вот. Так що, знаєте, що я ще подумала? Це може мені знову пофарбуватись червоною, але я переживаю... Боже, я така пуша, ребят, sorry. Але я переживаю, що я потім буду вмиватися ще більш рижий колір. А я не хочу бути рижа, а потім краситься ще в свій натуральний чи в якийсь ще. Ну, не знаю. Коротше, у мене зараз ділема. Чи фарбуватись, чи ні. Чи що робити, бо в мене так тупо відростають корні. Там і мій натуральний, і сідий. І все, як би, все по кругу. Я риженька, да. Не знаю, ребят, що робити. Ви будете мене любити, якщо я вимусь прям в рижу. Ви мене не розлюбите, а... 15 жовтня, а я йду і слухаю вже мою любиму Анжелочку Перл на наступний місяць листопад. Чудово. Прекрасно. Так, я зараз зібралась, і одна частина Аніна подарка вже прийшла лежить у мене в поштоматі. А другу зараз поїдемо шукати в магазині. Сподіваюся, що сьогодні вдача буде на моєму боці. Бо що з торговими центрами мені останнім часом взагалі не щастить. Ви, звісно, хочете запитати, що буде дарувати? А я не знаю. Думаю, шукаю щось прикольне. Да, приїхала шукати Ані подарок. Зараз знайдемо. У нас перша, ну вона в житті більш коричнева, ніж на фото, на відео. Симпатична курточка, податки. Ще у нас скидочки, знаєте. Дуже affordable. Ну не знаю, кроп. Отак от. Ребят, что думаем по длине джинс? Так, и такие штанишки еще. В такую дрібную полосочку. Ну ладно, не дрібну. Не знаю. Це такі самі, але на розмір більше. І мені здається, по-перше, не зможу їх носити без каблука. А по-друге, вони занадто широкі. А ті мені здавалися занадто вузькими. Опять неудача. Я не знаю. Коротше, я ще подумаю з приводу куртки. Пішли далі. Тупо не щастить з офлайн-шопом. Ну, я зато купила собі носочки для пілатесу і скраб. Чи воно того вартувало, щоб їхати аж сюди? Ні, все. Це була крапка. Я тепер офлайн-шопінгом не займаюся. Нащо мені оце витрачати, коротше, час? Коротше, фу, звучало ужасно. Якщо можна замовити онлайн. Не знаю. Ребята, якщо вам теж комусь не щастить,
Напишіть, будемо триматись разом. Ті, кому не щастить в офлайн шопінгу. Дівчонки і мальчишки, шутки. І знову скучний анбагінг, але хочу вам показати, що я купила. Так. Ані я вибрала. Це нічого не буває. Ані я вибрала ось таку свічку. Бо тут є і котик, і кристалік, і це взагалі дуже такий, мені здається, її вайбік. Вот. І вона дуже, дуже приємно пахне. Ні, ну ви подивіться, хто тут проситься к нам в ефір прямий. Звісно, ми візьмемо такого гостя до себе, до. Ну, я так нічого не купила, я вирішила ту куртку зараз не брати, тому що вона зараз не буде актуальною, тому що вже дійсно прохолодно на вулиці. І вона ще така коротенька, якби я постійно пересувалась на машині, то окей. А так я дуже люблю ходити пішки, тому от довге пальто мені ідеально якраз на таку погоду. Далі. Біжала вишу. Я взагалі хотіла придбати собі прям цілий комплект, форму на пілатес. Але знову їй нічого не сподобалось. Да, мені сложно годить. Порадьте якісь прикольні бренди спортивного одягу, бо мені щось, взагалі, не знаю, все-таки не. Але я придбала собі ось такі носочки. Ось такі носочки для пілатесу, вони з такими резиновими штучками, от, видно? От, якщо, точніше, коли я піду на Reformer Pilates. В цих штучках, то нога не буде скользити. Ще я там зайшла ці маски, ось ці, будь ласка, дівчата, саме з кокосом, найкращі з бюджетних. Найкраще з усіх бюджетних, і взяла собі на пробу ще такі від, що це взагалі за бренд? Холіка-холіка, ось такі. Вже я вирішила обновити вже свій скраб, і взяла собі такі з кокосовим. З кокосовим? З кокосом, у мене ще такого не було. У мене був від Тріхат тільки крем. Ой! Я його навіть не нюхала, якщо чесно. Просто вирішила, що мут-кокос. Кокосовий мут. Вот, всі покупки. Зараз ще підемо забирати Аліекспрес. Тому якщо там щось цікаве прийшло, то я покажу вам. Тім, ти йдеш зі мною? Йдеш? Така сьогодні прекрасна погода, трошки, звісно, вітер. Звісно, ну це не звісно. Але на сонечку так приємно, так хорошо. Вийде на сонечку. А ще я вчора проснулася з тотальним крісмас-мудом, хоча ще навіть Хеллоуін не пройшов. Ну, хоча він в Україні не сильно і святкується. Але все, от я чекаю, закінчується. Ну ні, середина листопада, все. Я буду скупувати всі полки з крісмасом. Я вчора майже замовила, але думаю, блін, ліс. Ну, як-то включи мозг, ну, ще дуже рано. Тим паче, в мене дуже багато всього є вдома. Новорічного, тому я вже в підкушенні влогмасу. Я їх минулому році не знімала, тому що я почала вести канал якраз після Нового року. От ми з вами вже розмовляли, я вам розказувала, що я не дуже люблю на Великдень декорації, всі ці зайчики, яйця. І я не супер фанатка хеллоуінських. Типа тикавки ще окей, але все інше, ну не знаю. Я ще не бачила нічого естетичного, що я би захотіла собі придбати. Ось новорічне. Ну, я думаю, тут нікого рівнодушним новорічний декор не залишає. Тому тут можна вже отриватися. Якби зекономили гроші на Хеллоуіні, на Великодні. А на Новий рік все, гуляємо, ребятка. Ну, навіть на Новий рік, на Різдво. З минулого року ж Різдво перенесли нарешті. І ми можемо нормально святкувати Різдво. А потім вже Новий рік. Ребята, я здогадуюсь, що мені прийшло, тому ми зараз отак от стоїмо просто посеред вулиці. Я вам покажу, що вони тут. Тіма, ти мене охороняєш там ззаді, поняла?
ідея. Да. Це Sony Angel. Я їх шукала по всій Європі, де їх можна замовити, їх не можна замовити ніде. Тому я вирішила замовити. Понятно, що це підділка з Аліекспреса. О, у мене ананасик. Клас, я зараз прицеплю на телефончик. Мені, походу, ще щось прийшло. Давайте відкроємо. За що тут собі? Зібрали з вами. То що вже? А, це ще один Sony Angel. Коробочка отак от у нас. Розобрана. І так. А що нам може попастись? Це колекція тварин. Ось такі. Я хочу собі... Хочу жирафа. Щось перевіримо. Господи, я хочу жирафа. Це мишка. Боже, клас! Я закажу собі ще. Забрала ще один Анін подарунок. Я їй вирішила подарувати психологічний блокнот. Ну, я вдома зніму цю штучку з нової пошти, покажу вам. Тому що зараз такий час, знаєте, морально, ментально не найкращий. От, і я сподіваюся, що окрім психологічних сесій, треба ще якісь штучки. Цей щоденник розроблений психологами. Коротше, всі казали, що це класна, коротше, штука. Вибачте, я трошки прервалась. Це не реклама ні в якому разі. Це дійсно, я бачила це в тіктоці, знову ж таки. І я бачила своїх знайомих цей блокнот. І я вирішила, що це, ну, офігенний подарунок. Я би сама собі такий хотіла. От собі, а може собі, я не знаю. Коротше, і цей щоденник розроблений психологинею чи психологом, я точно не знаю. Коротше, потім запитаємо в Ані, як їй. Чому я цим ділюсь? Тому що, можливо, в когось, як і в мене, друзі мені дають вішлісти, і ви не знаєте, що подарувати. І я думаю, що якраз така штука – це супер універсальна річ. Можливо, ви візьмете собі на заміточку. Дивіться, я другого цього чоловічка прикріпила на ноут. І заодно показую свою уборочку. Я пообирала. Нарешті. Бо я ніяк не могла розібратися. У мене було купа речей. Мене все бісило. Але все. Нарешті ми стіли в чистоті. Прості ми гуляють. Тіма мене ще не бачить. Тімуся! Тімуся!